Грузинський або Малий каньйон. Це одна з дивовиж південного регіону. 4 мільярди років тому у степовій місцевості утворилася ця гранітно-базальтова пам'ятка природи. Сьогодні каньйон належить до Національного природного парку «Бузький гард». Те, що ми зараз бачимо, це кам'яний щит внизу наискось йшло зліва направо, а потім пішло на південь вода, як йшла, так і вибитий щит. Кажуть, що в Арбузинському каньйоні не настає зима. Скелі настільки розігріті, що навіть у холодну пору на них можна знайти маленькі зелені острівці та квітучі фіалки. Флора дуже, дуже багато яких ендеміків, які більше ніде не ростуть, тільки ростуть у цій місцевості. Тут багато дерев, квітів, дерева ростуть між скелями, дуб росте, акація, росте терен, шипшина, дуже лікувальних багато рослин. Також відомо, що камінь, віднайдений у цій місцевості, представляє Європу на площі у Відні, де зібрані зразки з усіх континентів. Дуже багато дерев, особливо кущів, зникають із-за температури, висока температура на скелях. Скелі нагріваються і дуже багато вже сухостою є, треба чистити його. Арбузинським каньйоном познайомилися, їдемо далі. У наступному випуску ранкової мандрівки ми перенесемося до американської Аризони, що розташувалася на теренах Вознесенщини. Дочекайтеся!